Перш ніж цей хворий клієнт лишає його сам на сам зі страхом. Не маючи сил додивитися, як довго він витерпить, повертався за його голосом і його запахом і говорив у відповідь: «Давай, принцесо, вертайся, іди, куди тобі хочеться. Все одно випасти звідси. Це те саме, що випасти з пам'яті в цій чортовій країні. Краще вже бути збоченцем, ніж депутатом у якому-небудь місцевому парламенті. Все одно, скільки б я вас не захищав, стоячи до останнього, скільки б не викликав у кожного з них справедливу відразу, вся річ у тім, що їх стимулює наше з тобою протистояння. Тому і тебе, принцесо, не стане одного разу. Все, що від тебе залишиться, дихання тепле і коливання легке, що сиплеться порохом і голос твій цієї тиші встигне і затерпне. Єдине, принцесо, пам'ятай, розмовляючи з Богом, все, що ти скажеш, може бути використане проти тебе. Все, що ти скажеш, може бути використане проти тебе. Все, що ти скажеш, може бути використане проти тебе. Все, що ти скажеш, може бути використане проти тебе. Спасибі. Читати далі, так? Прозу читати? Давай ще один вірш почитаю, потім прозу, добре? Вірш називається «Слідкуй за руками цього проповідника». От, фактично сіквел. Я часто думаю, ось проповідники, які приїжджають із країни в країну, тягнучи на собі молитовники, роздруковані на тонкій папіросній бумазі, спеціально, щоб в них вмістилось побільше проповідей, продаючи з них частину викидаючи за непотрібністю, не надто парячись у будь-якому разі, збираючи навколо себе місцевих фріків, обділених соціальними гарантіями, обіцяючи їм усілякі приємні для них штуки, які з ними мають статися по їхній смерті, закуповуючи в баптистів у Штатах нові молитовники цілими партіями, перевозячи їх контрабандою через німецький кордон, не перестаючи старатися будувати свій бізнес на Ісусі з компанією, співаючи з братами-фріками псалмів на швидкоруч, переписаних із протестантської церковної преси, з більш щасливим кінцем. І не таких поморочених, доповнюючи їх уривками інтимного характеру. Розширюючи, я би сказав, громадські запити і інтереси, що ними рухає, я думаю. Що їх тримає, якщо це справді релігійні фішки, якщо це саме вони змушують їх водитись із різними ублюдками, тоді цей світ справді є за що побажати. Доки в ньому є проповідники, спроможні долати пішки подібні відстані у погоні за якимись своїми оборудками, здатні ставитися з любов'ю до кожного відморозка, котрий трапляється на їхньому шляху. А скільки лише вони трапляються, то ставитися з любов'ю до кожного зустрічного. До всіх цих персонажів Боска з найближчого бару, які сидять там і заливаються всіма напоями, котрі лише виробляються. Якби в моїй родині були проповідники, я б спробував з ними домовитись. Я б сказав: послухайте, стрику, давайте робити цю справу спільно. Кожен великий бізнес починається зі шкідливих звичок. Ось ви, скажімо, ви бухаєте зараз, помовчіть, будь ласка, добре? Ось ви, скажімо, молитесь, а я люблю наркотики, у нас багато спільного, якщо придивитися пильно. Я б напаковував його валізку найкращим товаром, я б вкладав між сторінок молитовників листя ямайської ганджі. Я б завалив цю країну якісним креком, робив би це майже задаром. Аби лише відбити те, що вклав, інвестувати в подальші закупівлі штатівських молитовників. Аби лише тривала ця місія, аби лише за нами тягалися валки безіменних дилерів та прокажених. Аби лише розросталася ця мережа в ім'я Господа і надходили кожного місяця відсотки. І щоб померше дурі було у власних кишенях. І я тягав би за ним пачки з друкованими іконками. Я ходив би за ним і слухав, як він лякає народ страшним судом і гієною, погрозливо зблискуючи усіма своїми золотими коронками, купленими на відсотки від продажу молитовників, наточеними у боротьбі з системою. І коли він засинав у готелі, я б спускався до барів і ховався в брами, збирав би навколо себе найбільш неприкаяних і непрощених, і тамував би їхню чорну мовнал спрагу трьома хапками і п'ятьма хлібами, і говорив би до них із почуттям розпачу і щему. Що ви знаєте, говорив би їм, засранці, про кінець світу? І тим більш про гієну, що ви можете знати? Це я гублю тут за вас своє здоров'я, свою душу розбиту. І це я перевожу у своїй валізці всі основні експонати. Ваша гієна, сказав би я, це коли дохнеш на вулиці і хапаєш хавку із рук, намагаючись якнайзручніше вигнутись. Кінець світу, це коли ти 3 дні безпробудно бухаєш, потім відрубуєшся, а на ранок не вигадуєш нічого кращого, як прокинутись. Ну і так далі. Я би вказав їм на всі неподобства, я би закликав їх до совісті, я би давив на найбільш болючі канали. І коли б вони мене видали органам влади з причини власного жлобства, доки ще півні не озвалися, я знаю, що б вони мені інкримінували. Вони б сказали:
Послухай, сказали вони, чи якби ти просто захотів там, не знаю, якогось застрелити, якби просто взяв пушку і почав стріляти наліво і направо, ми би могли це зрозуміти, але ж ти так не зробив, правильно? Ти вбивав сотні мешканців нашого чудесного міста, погодься, цими своїми чортовими наркотиками. Ти не просто вбивця, ти значно гірше, ніж убивця. Ти просто покидьок, ти це розумієш? Ти грав на почуттях віри, одним словом, тобі тепер не позаздриш, це вже точно. І мені справді ніхто не заздрив, бо чому тут заздрити, коли стільки обвинувачень, і родичі не вносять застави, кінець світу і тощо, і втрапивши з головою усі ці закрути, я би подумав. Блажен, хто випав із нашої круговерті, все, чого ти боїшся, починається після смерті. І тому все, чого ти боїшся, як воно не називається, тебе не стосується, доки не починається. Національне відродження. Першим повісили твого сусіда, наступним будеш ти. Політика куплена. Газети і радіо куплені. ТІВІ, ти сам знаєш всю правду про ТІВІ. МАО мертвий, Фідель мертвий, не давай себе найобувати, мережа контролюється. Вибори куплені, демократія мертва, парламент куплений, президент куплений. От в місці про парламент ви мали заплескати. Я навіть повторю, парламент куплений. Президент, президент куплений, у тебе немає президента. Праві куплені, в країні немає нормальних правих. Петиції проплачені. Губернатор куплений, твій кандидат куплений. Ти знаєш, кому продався твій кандидат. Проспілки куплені, всі проспілки куплені давно і повністю. Всі-всі лідери проспілок давно куплені. Нормально, хай слухай, стій. Всі лідери проспілок давно куплені. Або мертві. Національного відродження не буває. Їм просто хочеться тебе повісити. Їм обов'язково потрібно тебе повісити. Підвісити тебе за ноги на ліхтарі під оперним. Намотати тобі петлю на шиї, вибити з-під ніг старий конторський стілець. Так, щоб всі бачили, щоб ніхто не міг оминути твою беззахисну тушу. Щоб всі спостерігали, як тебе мотає свіжим серпневим вітром. Вони тільки про це й думають. Суки, суки, вони думають про тебе. Вони тільки про тебе й думають. Не думай про політику. Газета, суки, на радіо, суки, в телебаченні, суки, МАО, сука, Фідель, блядь, сука, мережа, суки, піда. На виборах, сука, демократія, сучилась, парламент сучився, президент, сука, це не твій президент, правік, губернатор, суки, які петиції, які профспілки, яке відродження, суки. І спробуй після всього цього не продатися, спасибі. Всего наше для вас расстрелять, чтобы вы понимаете. Значит, примерно ты все. Я живу в конце Константина. Значит, так, Витя, ты же всего на своей друге и той крути, у меня попроще. Але в мене є така ситуація, знаєте, я вам почитаю один шматок, один, тому що два були того. Є книжка, яка називається «Хулігани», так? Ні, тому що ви бачили цей журнальчик, там, моя шпана, яка там сидить, бінь, тому що я мала проститутка, або алкашка, або шутка, а тоді мені виходить на світ, а я не назвою жінку, я там спілкую, я хочу показатися. Так, я хочу, коротенька прозвичка, я думаю, що вам буде хто знати, бо чесна правда, я подумаю, я вам покажу фотографію, справді вам зайчика на дуті. У нас тоже, покажіть. Що подивився здивований, і подивився, ми тут ні, але я посидять добре. Значить, ми будемо курити, це кирпою в спину. Всі відділення у всьому чистоті, у